Всім привіт, друзі! У сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як можна обійти візовий коридор, якщо ж ви працювали в Польщі і хочете знову повернутися до Польщі. І відразу на початку хотів розвіяти один міф про те, що по закінченню року і початком нового року коридори всі скасовуються. Це є не так, і було це тільки один раз з 2017 на 2018 рік, і цього вже більше не буде, тому що тоді змінювалося законодавство, мінялися види запрошень. Тепер усе по-старому і все працює з коридорами. Ще також хотів подякувати всім моїм підписникам, які слідкують за моїм каналом. Дуже дякую, що ви слідкуєте за моїм каналом, ділитеся моїми відео, ставите лайки і за те, що ви є зі мною. І так я зібрав цілих 8 способів, як можна обійти візовий коридор. Взагалі, що таке візовий коридор? Візовий коридор – це коли ви їдете по біометричному паспорту або ж по піврічній польській трудовій візі і хочете повернутися знову на роботу в Польщу, але у вас вже такої можливості немає. Тому що українець має право працювати в Польщі по біометричному паспорту або ж по польській піврічній візі лише 180 днів протягом 360. Тому я для вас зібрав декілька способів, як можна обійти ці коридори. Тут будуть способи як легальні, так і нелегальні. Якщо ж ви їдете перший раз в Польщу на роботу по біометричному паспорту, або ж не перший раз, ви маєте можливість працювати по біометричному паспорту 90 днів протягом 180, тобто 3 місяці протягом півроку. На рік лише півроку ви можете працювати по біометричному паспорту. І тому, якщо ви поїхали перший раз, вас відразу з першого дня підписання умови починає діяти цей період. 180 днів. Ви відпрацювали свій час, так, своїх 90 днів, виїхали на Україну і чекайте, доки цей період закінчиться. Після цього знову можете їхати по біометричному паспорту. Наступний спосіб полягає в тому, що якщо ви, наприклад, поїхали по біометричному паспорту, відпрацювали своїх, там, не знаю, 1,5-2 місяці, і вже бачите, що вам хочеться знову до цього роботодавця повернутися, і якнайшвидше, щоб не зайняли ваше місце. Що ж тут робити? Ви маєте змогу також отримати запрошення на трудову візу на 3 місяці, або ж, якщо точніше бути, на той залишок днів, який ви не використаєте по біометричному паспорту. Тому що, якщо ми пам'ятаємо, ми маємо можливість працювати в Польщі по біометричному паспорту і по піврічній візі 180 днів протягом року. Якщо ви, наприклад, відпрацюєте 80 днів по біометричному паспорту, то у вас ще залишиться 100 днів для відкриття візи. І важливий нюанс. При подачі пакету документів в візовий центр запрошення ваше має мати не менше як 93 дні активних на момент подачі. Тому що якщо буде менше, то у вас візовий центр просто не прийме документи. Також є можливість подаватися на карту побиту. Якщо ви пропрацювали в працедавця деякий термін і вам все підходить, все пасує, роботодавець пасує, робота пасує, ви маєте можливість підписати з ним умову мінімум на 3 місяці, і умова має бути обов'язково умова праці, інакше ви ніяк не подастеся на карту, і залишатися в працедавця. В кожному воєводстві термін очікування на карту побиту тимчасового є різний, і тому потрібно вважати перед тим, як вибирати цей метод, тому що ви не матимете виїхати змоги в Україну, коли будете чекати карту. Також, якщо ви захочете змінити роботу, потрібно вважати, що протягом 1,5 роки, протягом цього проміжку, ви можете змінити роботодавця лише 2 рази. І взагалі процес подачі документів на карту побиту є трохи складний, і без сторонньої допомоги тут не обійтися, але це все є реально. Якщо ж ви плануєте сюди переїхати і працювати в цього роботодавця, цей спосіб вам цілком підходить. Якщо ж ви працюєте в роботодавця по біометричному паспорту або ж по піврічній візі, то ви маєте можливість також оцінити роботодавця і саму роботу, яку виконуєте. Так? Якщо вам всі умови підходять, пасують, ви також маєте змогу попросити в цього роботодавця, щоб він подав вас на воєводське запрошення, якщо це можливо, так? І таким чином, навіть якщо ви в Україні, вам доведеться зачекати деякий час, ви зможете його отримати на рік і більше, в залежності, який раз ви його будете отримувати. Перший раз ви його маєте змогу отримати лише на рік. І далі собі вже ви маєте можливість приїжджати до цього роботодавця, працювати в нього, в будь-який час повертатися додому і знову повертатися до роботодавця.
Ще можливий такий спосіб. Якщо ви відпрацювали в Польщі офіційно, так, і вам доведеться чекати коридор, бо роботодавець не хоче ні на карту вас подавати, ні на воєводське запрошення. Що ж тоді робити? Ви маєте можливість також поїхати в інші країни і там заробити вже собі грошей. Там є також можливість оформити робочі візи, тобто ви будете працювати офіційно. Так, це є ризик, але коли ви підпишете документи, ви вже будете якось застраховані. Плюс ви зустрінете нову країну, так? І ви можете пропрацювати цей термін, в який у вас є коридор, так, наприклад, півроку, і потім знову повертатися до того роботодавця на ту роботу і працювати там далі. Ну що ж, ми поговорили про легальні способи, як можна обійти візовий коридор. А тепер розглянемо ще також нелегальні. Є ще такий спосіб відкрити сезонне запрошення. І це сезонне запрошення перекриває коридор, так? І якщо ж ми отримали сезонне запрошення, то діє воно лише протягом певного періоду. Наприклад, від весни до осені. В більшості варіантів це 9 місяців. І неважливо, коли ви заїдете, ця віза має 9 місяців, так? І працювати ви можете лише або неофіційно на будь-якій роботі, або ж офіційно тільки на сезонних роботах. Їх є дуже мало, і вони, як найчастіше буває, тільки в сезон, і це можуть бути в більшості поля. Якщо ви домовитеся з роботодавцем працювати неофіційно, то ви маєте можливість працювати протягом цього періоду, так, до осені, по сезонній візі, і легально перебувати на території Польщі. Якщо ви відпрацювали, наприклад, піврічну візу або біометричний паспорт, ще також коридор можна перекрити воєводською візою. Тобто вам потрібно отримати, як то кажуть в народі, ліве воєводське запрошення, відкрити по ньому візу, і знову ж ви маєте змогу їхати в Польщу на нелегальну роботу, поки вас не пройде коридор. А вам чекати буде потрібно всього-навсього до півроку. Тобто на цей час вам потрібно буде знайти роботодавця, який не захоче вас оформляти офіційно, а прийме вас нелегально. І таким чином ви зможете перечекати цей період і далі вже знайти собі роботу або ж там залишатися, так? Як вже собі виберете. Ще є такий спосіб, наприклад, якщо ви відпрацювали піврічну візу, так, або ж працювали по біометричному, отримали на 3 місяці візу, так, і ви маєте змогу тут ще повертатися по біометричному паспорту. Ніхто у вас цієї змоги не забирав. Знову ж таки, ви не зможете працювати по біометричному паспорту офіційно, бо у вас і триває коридор. Тобто 3 місяці ви маєте, але знову ж таки, вам доведеться шукати роботодавця, який вас прийме неофіційно. Ви скажете, друзі, звідки я це все знаю? Я працюю в агенції посередництва праці і працюю всього-навсього один рік. Але я працюю з документами і з людьми також спілкуюся кожного дня. Тому я знаю, про що я розповідаю. Дуже дякую вам за те, що дивитеся мої відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Побачимось!